Привіт! З вами Тетяна Лелека, і сьогодні ми продовжимо з вами читати авторську книгу «Історія одного ангела» або «Записки пришлепкуватої вишивальниці». Ну що, полетіли? Дійсно, вишивку я вважаю одним з медитативних методів створення своєї реальності, такою собі могутньою енергетичною технікою. А що? Дарма старовинні скрині наших предків були заповнені вишитим скарбом. Та ні, вишивка – то таємна мова знаків. Вишиваючи свої хрестики, чарівниця творить свою реальність, своє чудо. Знімає енергетичні блоки, розв'язує вузли на своєму шляху. Кожен вишитий знак – то таємна мова, яку можна читати, немов книгу. Я завжди з відкритим ротом дивилася на людей, які вміють творити. Людина, яка творить красу руками, не має значення, що саме, лунає по-іншому, відчуває інакше і все життя перетворює на чарівну майстерню. В якийсь час я думала, що в мене руки не з того місця, та й прикладу для наслідування не було. Але десь глибоко в мені сиділа та зернина і проросла. Першою мою вишитою картиною був букет польових квітів зі стрічок. Я так захопилася квітами, що навишивала купу картин та доньку в додачу. Сніжною зимою в колисці спало немовля, а на стінах квітла оранжерея з квітів. Потім була серія картин з бісеру, але з часом я знову взялася за шовкові троянди. «Знову квіти? Та ти почекала трохи, чи що?» – сказав тоді чоловік. «Навишиваєш, знаю, а так виспатися хочеться». Так, діти ростуть вночі разом зі своїми зубами. А потім була історія з кумою. Кожного разу, приїжджаючи в гості зі свого холодного Талліну, вона надихалася моїми картинами. От я і вирішила підсадити її на голку, подарувавши бісерний набір «Будиночок Мрія». Я ретельно передивлялася схеми, щоб не було ніяких перешкод, щоб хвіртка додому була відчинена, щоб перед будинком не протікала річка чи ще якась перешкода. Обрала гарненький дерев'яний будиночок. Закінчивши цю роботу, кума взялася вишивати колодязь, а з часом вони придбали будинок дерев'яний, з колодязем на подвір'ї. Одночасно з кумою свій будинок мрію закінчила і я. На картині було зображено дерев'яний двоповерховий будинок з альтанкою. На порозі сидів рудий котик, а навколо росли квіти та дерева. В роботі я поєднала бісера зі стрічками, а вздовж доріжки нашила каміння рожевого кварцу. Цей дім став моєю мрією. І як вони народжуються, ті мрії? Ось народжується мрія. Легка, як подих, підіймається хмариною, така прозора і ніжна. А ось мрія, наче пір'їна, сідає на плече, кріпне, набирає силу, її як дитину можна взяти в руки, відчути, поніжити. Вона така реальна. А буває мрія, схожа на вітер, стрімка, раптова, в'ється, мов вихор навколо тебе, якщо не розгубишся, хапаєш її і тримаєш за хвоста, щоб не зірвалася. Головне в техніці вишивання своєї реальності – це дозволити собі мати бажане, без всіляких «але», лише тому, що Всесвіт безмежний, а ти в ньому чарівниця. Чарівниця борщу так і не зварила, обідали в Маргариті. На цій ноті я закриваю книжку і хочу запитати, чи мрієте ви про щось особливе для себе? Чи війна загнала всі мрії на саме дно душі, бо не на часі? Не можна дати війні перемогти себе, потрібно діяти, жити активно. Хочу навести притчу про двох жабок, які потрапили в глечик з молоком. Вибратися було важко. Одна жаба змирилася зі своєю долею і загинула, друга борсалася, аж доки молоко не перетворилося на сметану і врешті-решт змогла виповзти з пастки. Притча, яка підходить практично під всі життєві ситуації. Усі ми попадаємо в такі глечики. І можна змиритися зі своєю долею,
і чекати щасливого якогось випадку, а можна борсатися до останнього. Не знецінюйте марність зусиль, не впадайте в апатію, не складайте лапки. Кожен, хто активний, матиме результат. Не очікуючи на кращу долю, творіть її самі. Часи такі, коли можна матеріалізувати всі наші бажання. Не буває так, що простір лише відбирає. Карти життя будуть розкладатися таким чином, щоб примусити змінити мислення. Якщо людина проходить певні уроки, змінюється, активує свідомість, як результат отримує матеріалізацію бажань і навіть в більшій мірі, ніж сподівалися. Зараз не на часі жалітися на складне життя і не час впадати в анабіоз. Якщо є бажання, свідомо йдіть до них. Хочете змінити своє життя? Почніть робити те, що ніколи не робили, і так ви активуєте можливості. Так відбувається завжди. Щось нове, будь то хобі, якесь захоплення, нова робота тощо. Це про нові нейронні зв'язки, нові знайомства, нові можливості, нові дороги, все нове. А зараз так багато способів внести зміни в своє життя. І спробуйте творчо підсилити та укріпити свою мрію. Наприклад, вишийте, намалюйте, викладіть мозаїкою те, що бажаєте. І відчуйте себе в уже здійсненій мрії. Зануртеся в стан відчуттів, а що б ви відчували, отримавши бажане, будь то нове житло, зустріч з коханим, довгоочікуване материнство. Пробудіть ці бажання і дайте їм увагу. Знаєте, як би не було нашим жінкам, в будь-який час війна, голод, виселення, гулаги, вони постійно вишивали. Бо в цьому наша сила. І починаючи вишивати будь-що, вони завжди робили присвяту. Спробуйте поєднати творчість з своєю мрією, і результати не забаряться. Хочу поділитися тим, над чим зараз працюю. В нас немає автомобіля. І ми з чоловіком через якісь особисті дитячі переконання, які я називаю вавки, вважали, що це зайвий клопіт. Постійно їздити не потрібно. А коли треба, завжди можна викликати таксі. Особисто у мене було переконання, що це може бути небезпечно, бо мій батько загинув в аварії. І я свідомо заперечувала думку, щоб я сіла в кермо та ще й дитину поруч посадила. Які негативні переконання можуть бути відносно авто? Наприклад, негативний минулий досвід. Або ви багато часу дитиною проводили в авто, батьки так хотіли показати вам весь світ, а вас просто нудило. Або негативні відчуття, запах того масла, бо батько весь час розбирав ту автівку, або вчив водити своїми батьківськими методами. І краще вже взагалі не мати того клопоту. Якось так. І одного разу нам терміново потрібно було їхати. Ми почали шукати таксі і готові були заплатити будь-які гроші. Та мені сказали: Таня, ніхто не поїде, ні за які гроші. І знаєте, в той момент моє переконання змінилося. Я зрозуміла, що давня аварія не має до мене ніякого відношення. І всякі вавки відпали. Я собі сказала: ви купите собі грьобану машину, і ти здасиш на права, і коли треба буде, загрузите своїх дітей і поїдете. Ось так ми змінюємо переконання. Я просила чоловіка намалювати мені авто, бо в мене все так працює. Має бути розписане, має бути намальовано, має бути вишито. Я прокидаюся, і перше, що я бачу, перелік бажань на червоному аркуші поруч з ліжком. Чоловік авто так і не намалював. Так я, дивіться, зараз покажу. Ось, видно? Викладаю мозаїкою авто своєї мрії. Білу Тойоту. Губа не дура, правда? Намалював би якусь ладу. Тратився б на ладу, а так Тойота.
Але просто мріяти це лише просто мріяти, і на одній мрії не поїдеш. Потрібно діяти, змінюватися, вчитися мислити новим чином, активувати свідомість, працювати з енергією. І знаєте, я не знаю ні однієї людини, яка б вийшла з дитячої позиції, рік йожила і медитувала і не отримала результатів. Все в нашій голові. Зараз такий час, коли за пасивність, стан лінії або апатії будуть бити по руках. Склала лапки – лясь. Кожен сам обирає свою позицію. Що я ще роблю, щоб підсилити здійснення мрії мати авто? Мінімум 2 на тиждень я їжджу на таксі і кожен раз залишаю поверх суми чайові з присвятою мати своє авто. Присвяту роблю з побажанням всім, хто має бажання мати машину, щоб вони її придбали. І якщо я роблю донат на авто, також присвячую це мрії своїй мати авто. І бажаю всім водіям гарної дороги, коли бачу білу Тойоту, беру пелюсточку і бажаю гарної дороги. Ну і, звісно, віртуалізація себе в авто мрії. Це не просто автівка, а мої відчуття в ній. Наприклад, коли я хочу повести дітям показати країну. І взагалі віртуалізація – це один із самих сильних інструментів для досягнення своєї цілі. Коли мені було плюс-мінус 20 років, я мала зайву вагу. І ніякі дієти не допомагали. Я сама собі придумала. Кожного разу перед сном я занурювалася в стан, коли бачила, відчувала себе стрункою, бачила себе в тілі мрії. І знаєте, рік цієї техніки і з вагою я більше не маю клопоту. Як правило, зайва вага – це внутрішній конфлікт з мамою. Коли є якісь претензії, по типу мама не додала уваги, часу, любові, якось не так виховала. У дитини, коли вона народжується, головний інстинкт – це ссати молоко. І коли здається, що не закриті потреби з мамою, бо мама ж не додала, хочеться щось постійно закинути в рота. З часом ми будемо розбирати тему мами. Зараз лише скажу, що мама нам дала все для того, щоб ви стали тим, ким маєте стати. І наша задача – зайняти місце доньки та прийняти маму такою, яка вона є. В цю тему ми будемо заглиблюватися пізніше. Коротко скажу, мама – це наша внутрішня опора, яка відповідає за внутрішній спокій. От коли за вікном бомби падають, а ви зберігаєте спокій та впевненість. Це воно. Або не труситеся за свою дитину. І якщо підвищена тривожність, продіагностуйте відносини та ставлення до мами. Мама – це баланс, рівновага та довіра. Мама – це про відносини з дітьми, а ще більше з доньками і іншими жінками навколо. Не пропрацювали з мамою, працюємо з іншими жінками. Мама – це залежність від їжі, паління, алкоголю. Я вже мовчу про глибоку образу на маму, яка перетворюється з часом на хворобу. Якось так. Давайте далі поговоримо про тих, по традиції, хто народився 4, 31 або в квітні місяці. Якщо чоловік, то він має посадити дерево, побудувати будинок, відкрити бізнес, народити дітей і бути гарним, ніжним чоловіком та батьком. І тут важливо знайти баланс між м'якістю та твердістю. Якщо це жінка, мені, чесно, хочеться вас обійняти, бо ви одні з самих жорстких особистостей. Ваш девіз – «Я сама». Я все сама. Ви часто прагнете змагатися з чоловіками. Я не гірше воджу авто, я не менше заробляю, я здатна придбати будинок, авто, мати бізнес і навіть народити сама дитину, бо я все сама. Визнайте свою жіночу природу, бо природа чоловіка – бути сильнішим, а природа жінки – бути слабшою, жіночною.
І якщо так робити, бути дуже твердою. Жінка витісняє чоловіка зі свого місця і нарощує собі ось такенні яйця. А чоловік стає схожим на жінку. А якщо жінка має сина, то і він віддувається. Знаєте, чи це тільки про четвірки? Ні. Ні. Маю питання. Тих, хто впізнав себе. Четвірки. Хочу запитати, які у вас відносини з батьком? Помер, кинув, пішов до іншої, взагалі його не знали, або він вас не помічав. В четвірок по-іншому буває рідко. І оце те, що потрібно пропрацювати. Всі образи, всю біль, всі претензії. Бо від цього багато що залежить. Ваша реалізація, гроші, авторитет, ваша впевненість. І взагалі, чи маєте ви чоловіка? Чи не подавляєте ви свого чоловіка або сина? І чи не мають вони залежностей? Бо чим далі ми від батька, тим далі ми від себе. Бо ти ж мене кинув, і я докажу всьому світу, що я сама все зможу. І всі претензії, які в нас є до батька, це претензії до всіх чоловіків навколо. Що з цим робити? Заходьте на читання історії одного ангела. Цю тему я буду розбирати на атоми. Якщо у вас є знайомі, чиїх чоловіків забрала війна і в них є діти, запропонуйте долучитися до читання. Погляньте, які часи. Скільки дітей буде рости без батька. І це про наш духовний урок під назвою «Рід». Ми маємо знати, чиї ми діти, хто наші батьки і хто ми взагалі. Ось так от. Наостанок в мене для вас буде ось така картка з колоди «Де живе твоє натхнення». Не тужи, що світ чорно-білий, а раптом він полотно для кольору твого кохання. Про кохання давайте поговоримо наступним разом. Обіймаю. Зустрінемося 3 лютого і буду вдячна за підтримку.